президент Зеленський зустрівся із президентом США Джо Байденом. Було дві зустрічі відразу, одна коротка, скажімо так, у кулуарах вже цього з'їзду засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, а основна зустріч відбулася у Білому домі вчора наприкінці доби, і на цій зустрічі Джо Байден, він доволі таки теж відверто висловився стосовно позиції Сполучених Штатів, його адміністрації, його особисто, щодо підтримки України і щодо власне створення тих умов, аби Україна перемогла у цій війні. Росія в цій війні не переможе, переможе Україна. Прямо так і сказав Джо Байден у ході спілкування з президентом Зеленським, у ході відкритої частини, звісно, спілкування, що відбувалося за зачиненими дверима, у закритій частині спілкування делегацій. Достеменно ми поки не знаємо, але риторика президента США була доволі таки ясною, чіткою і спрямованою на те, аби Україну підтримати, підбадьорити у цій зараз непростій фазі протистояння з Росією. Ну і, власне, теж про підтримку членства України у Європейському Союзі і НАТО згадував президент Байден. Можемо якраз послухати фрагмент його виступу під час зустрічі з українським президентом. Дозвольте мені чітко заявити, Росія не переможе у цій війні. Росія не переможе, Україна переможе, і ми будемо продовжувати підтримувати вас на кожному кроці. США дивляться вперед, щоб допомогти Україні досягти успіху в довгостроковій перспективі. Цього літа було запущено Ukraine Compact, в якому беруть участь понад 20 країн, прихильних до довгострокової безпеки України. А разом із понад 30 країнами та ЄС США випустили спільну декларацію щодо підтримки відновлення та реконструкції України. Цими діями ми даємо зрозуміти, що підтримуємо Україну зараз і в майбутньому. Ну, ось така риторика від американського президента. Ну, і важливо, що окрім риторики, ми маємо чіткість щодо підтримки збройної України. Є довгострокова програма президента Байдена, по суті, щодо цієї підтримки. Це використання майже 8 мільярдів доларів оборонної допомоги, схваленої Конгресом, яка все ще залишається у розпорядженні американського лідера, американського президента. І от Байден на цій зустрічі сказав, що до січня 25-го року Україна буде системно регулярно отримувати оборонну допомогу від США на цю суму 7,9 мільярда доларів. І от найближчий пакет уже майже на 2,5 мільярда доларів теж визначено. Там є ключові для України пункти і підсилення ППО, система Patriot додатково в Україну прибуде, і підсилення ракетних засобів ураження, хаймарсів, атакамсів тощо. Ну і також, звичайно, авіаційні засоби ураження, бомби, крилаті ракети і так далі. Ми про це ще додатково будемо говорити, але було багато зустрічей у президента із ключовими американськими політиками. Вчора не тільки з Байденом бачився Зеленський. Так, дійсно, дуже насичений Володимира Зеленського графік у Сполучених Штатах. І вчора після зустрічі із Джо Байденом з Володимиром Зеленським вдалося також побачитися із віцепрезиденткою США Камалою Гарріс і також кандидаткою в президенти. І доволі таки, скажімо так, тепло відбулася ця зустріч. З'явилося відразу дуже багато коментарів. Сказав Володимир Зеленський, що для України дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації зі Сполученими Штатами. І от зацитую, як прокоментував зустріч, каже, що ми повинні закінчити цю війну, нам потрібен справедливий мир, ми повинні захистити наших людей, українські родини, українських дітей і всіх від путінського зла. І ми вдячні Америці за те, що вона весь цей час підтримує Україну. Ну і окрім того, звісно, що кандидатка в президенти, власне, від Демократичної партії Камала Гарріс також заявила про повну підтримку України. І що дуже важливо, і що цитували як українські, так і іноземні медіа, Камала підтримує те, як Україна бачить закінчення війни. Каже, що ніхто не може завершити цю війну без участі України, але дехто в нашій країні хоче, щоб Україна відмовилась від значної частини своєї території. Хто вимагає, щоб Україна погодилась на нейтралітет і відмовилась від своїх безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путіна. Але це не пропозиції миру. Це пропозиції капітуляції. Гарріс вважає, що якщо не зупинити російську агресію, то наступними цілями можуть стати, зокрема, члени НАТО. Також вона наголосила, що Путін міг би завершити війну, якщо б вивів свої війська з території України. І також Гарріс запевнила в подальшій підтримці України і назвала це таким стратегічним інтересом Сполучених Штатів. Вона наголосила, що США мають підтримувати своїх союзників і партнерів, захищати демократичні цінності
та протистояти агресорам. Тож бачимо, що риторика Камали Гарріс доволі таки чітка, абсолютно така, яка підтримує Україну, підтримує плани завершення війни, який, зокрема, пропонує Україну, і не абсолютно не погоджується із тими пропозиціями, які звучали десь від Дональда Трампа, а також від його представників. Що цікаво, здається, що ця зустріч Володимира Зеленського разом із Джо Байденом, із столом із Камалою Гарріс, вона була такою таки гучною, дійсно, її дуже багато цитували медіа, і от після того з'явилася інформація після цієї зустрічі про те, що Володимир Зеленський раптово вирішив продовжити свій візит у Сполучених Штатах ще мінімум на один день. Про це повідомляли і кореспондентки Української служби «Голос Америки» в Білому домі, і також члени нашої делегації. І от на той момент, коли говорили про продовження так часу, поки буде Володимир Зеленський перебувати у Сполучених Штатах, не було ще відомо причини, чому це відбудеться. Але от вже ближче до ранку з'явилася інформація про те, що, ймовірно, напевно, вже точно, Володимир Зеленський таки зустрінеться з кандидатом президента США від республіканської партії Дональдом Трампом. І от таке підтвердження про цю зустріч уже з'явилося, власне, на сьогодні. Кажуть, так, Трамп сам написав у себе в соцмережах, що він зустрінеться із Зеленським в Нью-Йорку, це станеться в п'ятницю. І відбудеться це близько 9:45 по американському часу і в 16:45 за Києвом. Відбудеться ця зустріч у Трамп Тавер, і каже, сам от написав Зеленський Трамп так, що дійсно зустрінеться із Зеленським. Хоч ця зустріч була під такою величезним питанням, дуже було багато і маніпуляцій, дуже було багато джерел у медіа, які казали про те, що Трамп не бажає цієї зустрічі, нібито мали у Флориді її організовувати. Але делегація Володимира Зеленського відмовилася таким чином, щоб нібито не підтримувати так відкрито якось кандидата президента США Дональда Трампа. Тому було величезне питання у тому, чи взагалі відбудеться ця зустріч. І от з'явилася тільки зараз фактично інформація про те, що таке ця зустріч відбудеться, і станеться вона у Трамп Тавер о 9:45, 16:45 за київським часом. Лід до цієї епопеї зустрічі, навколо зустрічі Трампа і Зеленського, є, поки що багато відкритих питань. Є і нові такі міні-скандальчики. Трамп там опублікував листування своє з українським посольством. Ми про це згодом в деталях поговоримо в наступну ефірну годину. Я просто хотів би ще нагадати, що вчора відбулася також зустріч президента в Капітолії з представниками Конгресу США і сенаторами, і там Чак Шумер від демократів був присутній, лідер демократичної більшості в Сенаті. Міч МакКоннелл був присутній, інший конгресмен, важливий республіканець, до речі, так, лідер республіканців. І це означає, що республіканці загалом з нашим президентом, з українською делегацією, тримають постійний діалог на контакті, цей діалог конструктивний. І одна тлі заяв саме трампістів, саме фракції трампістів у республіканській партії, ми бачимо зовсім іншу картину, що політичні контакти з республіканською партією тривають, продовжуються, а водночас ми чуємо там від Майка Джонсона якісь заяви про те, що республіканців кудись не запросили, там в Пенсильванію на оборонний завод, що вони образили, що вони вимагають звільнення українського посла у Сполучених Штатах. Тобто це чисто передвиборчі маніпуляції, передвиборча риторика і спроба роздмухати скандал на рівному місці. Трамп дійсно собі, Дональд Трамп, взяв тепер таку антиукраїнську риторику останнім часом за моду транслювати на своїх передвиборчих зустрічах. Ну і його найближче коло соратників теж подібному дусі висловлюється і поводиться. Але я підкреслю, що от вчорашня зустріч, зокрема в Капітолії, вона показала, що українська двопалатна підтримка у Сполучених Штатах різних партій, обох партій, вона зберігається, вона залишається сталою цілком, і, власне, про важливість цієї двопалатної, двопартійної, і двопалатної теж, якщо ми про Сенат і Палату представників говоримо, підтримки для України, про важливість цієї підтримки такої всеосяжної, говорив і президент Зеленський вчора на зустрічі з конгресменами, ми бачимо цілком у дружелюбному ключі ця зустріч прийшла. Є різні оцінки того, як відбувається візит президента Зеленського у Сполучених Штатах, наскільки він успішний чи ні. Я думаю, що остаточні виставки ми зможемо зробити вже після того, як із Трампом відбудеться теж зустріч. Наразі вона є такою ключовою і заключною у програмі візиту українського президента. І сьогодні
приблизно о 5-й вечора за київським часом, десь о 16:30 приблизно за українським часом, очікується саме зустріч запланована між президентами Зеленським і екс-президентом і кандидатом на цю посаду США Дональдом Трампом у Нью-Йорку, у Трамп Тавер, в іншій фактично резиденції Дональда Трампа, але в Нью-Йорку не відбудеться таки ця зустріч.